Жовто-гарячі, бузкові, рожеві, будь-якого кольору та на будь-який смак. На ринку чималий вибір штучних квітів та вінків. Всі користуються популярністю. Конкретніше, звичайно, дешевше. Ця жінка продає і штучні, і живі квіти. От лишень пояснити, які з них популярніші, чомусь не може. Я ж кажу, коли вчилася, я не знаю. А ось хмельничанин Олександр переконаний, у штучних квітах нема нічого поганого. Це гарно і довговічно. У мене покійна мама, буду штучні квіти купувати. Мені 48 років, то я завжди купував і ніколи, як говориться, проблем не було. Іншої думки Євген, який продає саме живі рослини вже 10 років поспіль. Чоловік впевнений, українцям час відмовитися від штучного могильного декору. Це ж пластик, скільки він там розлагається. Даже если закапывать. А это такое, такое радует, и оно живое. Ну, живое и живое. В этом году меньше живые берут, меньше, потому что с деньгами. Сейчас все подорожало, а у людей нету денег. Євген каже, особливо корисні для довкілля саме хвойні – туя, самшит и ялівець. Это ж фітоцидний, бактерицидний, убивает микробы, мелких даже насекомых, жучков, ионизирует воздух. Вообще полезная штука. Відмовитися від штучних квітів на користь живих рослин закликають краян і священники.